Члени земельної комісії питання тимчасового порядку надання ОСББ земельних ділянок для їх обслуговування у постійне користування обговорюють вже не вперше. Планують на чергову сесію його винести на затвердження. На прошлій комісії там було певне зауваження, ми їх допрацювали, їх вилучили те, що не потрібно було, і виносили до затвердження, оскільки нема комісійського порядку призначення цих ділянок. Скільки ще передаємо постійне користування? Власність. Будь ласка, тут же таке питання, що хто, на кого буде покладатися тягар оплати за землю? Це, виходить, ОСББ. ОСББ повинно буде це вкладати в плату за квартплату. Юрій Студенс наголосив, що в ОСББ не тільки з'явиться оплата земельного податку, а й додаткові можливості для заробітку коштів. Це проговорювали і з керівниками об'єднань співвласників. Виникала маса питань. Там, по Свердлова 90, да? Людина хоче ставити ларьок, ОСББ каже, ні, це наша земля, давайте проводити. Там, Шевченка, там, ну, любі мікрорайони. Ми говоримо про те, що якщо у вас стоїть будинок, це їхнє питання, взяти більше, менше, так. Питання в тому, що вчора дві голови ОСББ мене телефонували, казали, що це ж нам треба буде вкладати в тариф, нас уб'ють. Там 20 гривень на рік. Дивіться, по-перше, практично 90% прибудинкових територій заставлені, ми вчора піднімали питання по гаражі. Гаражі, так? Ми розробили положення, пройшли регуляторні процедури в процесі зараз по справленню якоїсь плати. Їх узаконити неможливо в принципі. От, но хоча б зробити інвентаризацію якусь там і плату якусь можна, як за розміщення на об'єкті благоустрою. Так само планологію з ТСами зробити положення. І от ми говоримо ОСББ. Ви можете взяти землю по нормативу або більше, стягуйте, приймайте внески. Ми по закону працюємо. Закон про ОСББ дає можливість встановити плату, от внески в них. В них не тарифи, в них внески зараз. Вони затверять внески за розміщення там гаража на об'єктів благоустрою. Це нормально, так і довжено. Все, і ці гаражі може перекрити мимовірну плату. Ми таким чином підставляємо просто голів ОСББ, яким доведеться це пояснювати людям і мати, ну, ми не підставляємо, у нас плати землекористування. Також секретар міської ради наголосив, що відведення прибудинкових територій дасть певні переваги багатоповерхівкам в отриманні допомоги із міського бюджету. Повинна бути взаємна якби, діалектика. Ми даємо їм землю, вони оформляють, щось платять бюджет. Плата в бюджет за земельні ділянки, представте, зараз ми взагалі нічого не вилучаємо. Ми зможемо тоді допомагати цими грошима і ОСББ якимось, вирішувати якісь проблеми. Так же ж? Це повинна бути взаємовигідна така...